У порівнянні з 2017 роком кількість звернень громадян до другого центру безоплатної вторинної правової допомоги значно зросла. Про це під час прес-конференції розповів директор установи Олег Антонець. За його словами, поступово в центрах запроваджують стандарти якості надання юридичної підтримки. Ми розвивалися так і разом з нашими партнерами відкривали точки доступу до безоплатної правової допомоги. За ці роки система стала потужною, стала впізнаваємою. За ці роки ми зберегли свої цінності, ми зберегли незалежність. Значно зросла кількість громадян, які звертаються до безоплатної правової допомоги. Аби ефективно працювати з усіма зверненнями, фахівці центру регулярно підвищують рівень кваліфікації. Якість безоплатної правової допомоги ми покращуємо за рахунок внутрішнього навчання працівників, фахівців системи та адвокатів, які співпрацюють з нашим центром. Ну, не лише з нашим центром, а взагалі з системою. У першому кварталі 2018 року до другого Миколаївського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги звернулось понад 2,5 тисячі громадян. Слід зазначити, що центри не тільки надають консультації і роз'яснення, але й представляють клієнтів в судах. З 2500 громадян, 300 громадян звернулися виключно тих, які вже потребували звернення до суду. На сьогоднішній день 270 з них вже підтвердили свою категорію, і їм призначено адвоката або штатного юриста центру, які представляють їхні інтереси в суді. Коло питань, з якими громадяни можуть звертатись по правову допомогу, постійно розширюється. Так само збільшується і кількість категорій населення, які можуть її отримати. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.